До та під час виступу на національному відборі «Дитяче Євробачення 2023» дев'ятирічну Анастасію Демид із села Гошів, що в Калузькому районі, підтримували рідні, друзі та вчителі Гошівського ліцею, де навчається дівчинка. Вона дуже якби усміхається, вона старанно працює над цим. Вона вміє грати на фортепіано. Вона дуже гарно співає, ми це всі підтримуємо її, я її дуже сильно підтримую, я прийшла сюди, щоб вона виділа, як ми всі її підтримуємо, всі її друзі, однокласники. Настя, привіт! Настя, ми сьогодні всі прийшли підтримати тебе з твоєю участю в Євробаченні. Ми бажаємо тобі перемоги, ми всі вболіваємо тільки за тебе, за твою пісню «Квітка», так? Квітка! Квітка, квітка, мамина лебідка, квітка, квітка, на щастя дітка. Ми її дуже підтримуємо, за нею вболіває весь клас. Я прийшла її підтримувати, я знаю, що вона файно співає, і я з нею дуже давно дружу. Директорка Гошівського ліцею Марта Фрищин, яка також оболівала за свою ученицю, каже, що Анастасія дуже талановита. Вона пригадує, як уперше почула її спів. Перше вона заспівала пісню, швидше всього це була колядка, і мама оприлюднила це відео у Фейсбуці. Коли я прослухала ту колядку, а вона мала в собі модуляцію, музиканти розуміють, що це. Це таке підвищення тональності, і дитина, не знаючи музичної грамоти, 5 років, вона змогла цю модуляцію витягнути. Анастасія Демид розповідає, що перед фінальним виступом хвилювалася, але завдяки молитві та підтримці мами і близьких змогла опанувати себе. Дівчинка розповіла, що для неї означає пісня «Квітка», яку вона виконувала. Коли я співала, я відчувала енергію і свободу. І тільки була в пісні. Це пісня «Оберіг» від мами до дитини. Вона підіймає настрій, нагадує про віру в себе. Всі діти – це квіти, за якими доглядає мати, вона їх любить. І ці діти-квіти завжди залишаються в серці матері. І ця любов переможе і зупинить трагедію на нашій українській землі. Отже, Анастасія Демид. Українці віддали тобі 5 балів. І Анастасія Демид, переможниця національного відбору на дитяче Євробачення 2023. Вона проснулася і каже: "Мамо, ти віриш? Мамо, ти віриш у то?" Каже: "Бо я ще не можу прийти до тями і що дійсно це було насправді." Матір переможниці Уляна Демид розповідає, що Настя співає змалку, і додає, донька часто брала участь і перемагала у пісенних конкурсах. Вона часто співала, ставала на стільчик, часто нами концерти робила. А на ковіду вона заспівала колядку «Хай Ісус мале дитя». І тоді в неї якось так гарно вийшло, що після цього ми почали записувати і колядки різні, і різні пісні. Зі слів матері, 26 листопада Анастасія Демид представить Україну на міжнародному пісенному конкурсі у палаці Нікая у Ніці. Готуватися, каже виконавиця, почне найближчим часом. Він не дуже важкий, але він дуже класний. Коли я його взяла, я не вірила, що я перемогла, що він в мене. Плакала від щастя. Я зараз буду дуже активно готуватися, відпрацьовувати пісню, вокал, номер, щоб гідно представити Україну в Ніці. Розповісти журналістам про незламних українських дітей, які, незважаючи ні на що, продовжують радіти життю і вчитися. Квітка, квітка, мамина лебідка, квітка. Ілона Шевченко, Степан Панкалюк, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.